Але Авраменко називає себе особливою мамою особливого хлопчика, якому 3 роки діагностували РАС – розлади аутистичного спектру, тобто аутизм. Таких дітей ще називають дітьми дощу. У квітні Максимку виповниться 8 років. Він мріє про телескоп і власні програми. Я хотів 2 предмети вивчати, создавати свої лічні програми і запускати їх в інтернет, і другим в космосі дивитися, що там таке. То я собі на Вайбері завантажив вже спеціальну фотку, і я зараз її покажу. Це такий телескоп маленький, що він навіть в карман поміститься. Хоче телескоп. Сьогодні важко повірити, що колись лікарі сказали матері, що її син розмовляти не буде. Хлопчик народився дуже-дуже довгоочікуваною дитиною. До 2 років, в принципі, розвиток у нас йшов дуже гарно. Він строїв з конструктора замки. Він казав: «Мама, папа, дай на». Потім в один момент, десь близько 2 років, коли йому було, почали пропадати спочатку слова, потім він перестав гратись. От. І вже коли йому було майже 3 роки, я почала шукати, що робиться з дитиною і що нам робити. Ми обійшли в нашому районному центрі, напевно, велику кількість лікарів. Нам всі казали, що в дитини розлад аутичного спектру, і ніхто навіть не давав гарантії, що дитина буде розмовляти. Вже коли Максу було 3,5 роки, мені знайома, в якої син з ДЦП, сказала, що тобі потрібно звернутися в Харків. Цю історію Максимка з українського містечка, що за 1000 кілометрів від Харкова, ми записали в онлайн, хоча сподівалися на зустріч у Харкові, куди хлопчик з мамою, якби не війна, мали приїхати. До міжобласного спеціалізованого медико-генетичного центру, центру рідкісних захворювань. Саме тут 4,5 роки тому пані Алла почула від лікаря-генетика, доктора медичних наук Юлії Гречаніної, слова, від яких у неї виросли крила. Не хвилюйтесь, все буде добре. Головне, ну, виконувати всі призначення. І, каже, воно, я спитала, одне питання у мене було, воно виліковне чи ні? Тому що в нас виявили мутацію в 3 генах фолатного цикла з 4. Вона каже, воно не виліковне, але все успішно піддається корекції. Головне, все робити, все, що я вам буду казати, все робити. От. І все. І ми вийшли з кабінету. Медикаментозне лікування, скориговане харчування, реабілітаційні заняття, і через 5 років трапилося диво. Дитина заговорила. Напевно, кожна мама хоче, щоб дитина сказала: «Мама, я тебе люблю». І моя дитина через 5 років після початку лікування, можливо, там через місяців 7-8, він мені сказав: «Мама, я те люблю». Я плакала просто. Дитина зараз навчається в 1-му класі. Він пише, він читає. У нас успіхи колосальні просто. Я знаю, що моя дитина далеко піде. Він дуже розумний, він рахує. Він в 1-му класі, але він рахує сотні, він рахує тисячі, він рахує приклади. В умі, будемо говорити так. Він складає з лего конструкції. В нього аналітичний склад ума. Він гарно вчиться, він вишиває. Хлопчик показує свої роботи. Хист до малювання проявився вже у війну. Максим 2 рази в тиждень ходив на малювання. І він просто почав відживати. Він почав, побачив небо, ну, через малюнки. Він почав звертати увагу на траву. Малюванням він рятувався від тих сирен, від того всього, що коїлось навколо. За цю роботу він отримав 1-е місце на конкурсі. Це Макс малював космос. Він зацікавився планетами. Ми ходимо, часто відвідуємо планетарій. І Макс намалював космос. На наше запитання, про що мріє, Максимко, не задумуючись, відповів не по-дитячому. Про те, що всі мріють. Ну, кажи. Перемоги. Він мріє про перемогу. Далі. Щоб я був здоровий. Не Цю, ридать. Ти вже і так здоровий майже. Мам, не ридати. Тож зараз сам буду ридати. Випадок з Максимком зовсім не поодинокий, каже гендиректор Харківського медико-генетичного центру рідкісних захворювань Юлія Гречаніна. Щодесятому її пацієнтові з аутичними рисами поведінки затримкою психомовного розвитку вдалося після лікування
майже позбутися проявів аутизму, а більшості дітей значно покращити стан здоров'я. Я маю один десь приблизно 50-60 листів від сімей з такою проблемою. Ми проводимо таке онлайн-спілкування, і за результатами я десь маю позитивні відгуки більше половини відсотків, але ці позитивні відгуки, я ще раз на це наголошую, що вони дуже різні. Тобто для дуже тяжких форм ми з матінками радімо плюс одне слово. А в інших випадках діагноз аутизму зовсім знімається і переходить тільки на дізлалію, порушення у саме окремих словах. На 100 людей десь от 10, от так, щоб не перебільшувати це повністю. Нещодавно був випадок, коли заговорила 7-річна дитина, яка мовчала, і усі їй сказали, це дитина з Одеси. Усі сказали, що він ніколи не заговорить і просто буде мовчазною. Він потрошки щось розумів, але в 7 рочків після такої комплексної терапії ми побачили дуже добрий ефект. Він почав говорити ще більше, більше, більше. Я думаю, що він максимально зможе. Бо тут дуже важливо враховувати, що саме мілінізація, тобто процес, коли є така додаткова, такий додатковий захист нервової тканини, це мілінова оболонка, як подушка безпечності, отака от. І вона для нас дуже важлива. І тоді, як вона дозріває, тоді ми можемо допомогти. А вона дозріває до 16-17 років. Тобто в нас є шанс для допомоги. Зараз до мене привели дитинку 16 рочків. Теж вона не говорить, розуміє так частково. Я не знаю, буде ли ефект такий, але я вірю. Однак, наголошує Юлія Гречаніна, позитивного результату можна досягти лише кропіткою працею у тандемі – лікар, батьки та дитина. Серед важливих складових успіху у лікуванні є дієта, яку треба суворо дотримуватися. Але це повинна бути тільки індивідуальна дієта щодо показників. Оці розпіарені дієти безглютенова, там кетогена на кісткових бульйонах, це все дуже такі дуже сумнівні. Сумнівні, це м'яко кажучи. Це може привести до будь-яких проблем вторинних, навіть до цукрового діабету. Унікальність Харківського центру у підході до діагностики, лікування та реабілітації. Тут ніколи не кажуть, що це не їхній профіль, тим більше ніколи не говорять, що немає шансу. Тому тут консультується зі всього світу, навіть у війну. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».